Доброго, ми записуємо наступний наш блог про карате. І сьогодні з нами тренер професійний, один, на мою думку, один з кращих реабілітологів в Україні, власник Губка Академії Олег Губка. Олег, пару слів про себе. Ярослав, як же що? Олег, пару слів про себе, про свій досвід, ким ти працюєш і з ким працював. Треную людей, напевно, мабуть, все своє свідоме життя. Почав десь, коли мені було роки 22, мабуть, зараз 47. Практично все своє свідоме життя я працюю як тренер. Починав, звичайно, в звичайному просторі, в фітнес-залі, як звичайний тренер, тренував качків. Він пройшов їхню школу всю, відповідно, дуже добре знає ту кухню. Тому як мені хтось зараз розказує, як добре качатися в залі, я знаю, як це все насправді. Потім силою долі, просто в чисту випадковість, трапилась така, що я зустрів в цьому залі головного тренера львівських Карпат. Це, ну, насправді випадковість, я нічого такого надзвичайного не зробив, щоб попасти туди, в ту команду. Просто, напевно, так мало статись. Олега Георгійовича Кононова, він мені запропонував працювати з ними. Я погодився, звісно, підписав буквально на другий день контракт і віддав тій команді 6 років життя. Це був, напевно, найкращий період моєї тренерської кар'єри, тому що, по-перше, професійні спортсмени топ-рівня, чемпіонат прем'єр-ліги, Ліга Європи, Кубки України, всякі різні міжнародні збори, тренування, досвід спілкування з топ-тренерами, там такими як Олі Гуннар Сольський, я бачив його вживу, там Пауло Соуса, ну, то дуже багато зараз буду називати багатьох. Ось, я працював там 6 років, після того я перейшов працювати в команду «Скала-Стрий», де також працював повних практично 6 сезонів. Там я працював на посаді спортивного директора, мав дуже багато всякої різноманітної роботи, але здебільшого все ж таки працював як тренер з фізпідготовки. Працював в командах різних вікових груп, починаючи з U14, закінчуючи дорослою командою, тому достатньо добре розбираю специфіці юнацького футболу, в травматизмі в юнацькому футболі. Ну, після того, якби моя кар'єра закінчилась як тренера з фізпідготовки футбольного, я почав свою кар'єру вже як організатор своїх якихось різних хабів, залів. Спочатку мій простір був дуже мінімальний, це просто був орендований підвал. Коли почався карантин, я буквально за якийсь там один нещасний день створив там невеличкий простір, куди почало ходити дуже багато людей. Цей зал виріс настільки великий і популярний заклад в місті, що я задумався над створенням більшого, набагато більшого простору. Зустрівся з людьми, які мене підтримали, і так сталося, що я став одним з організаторів, ну, можливо, ідейним наставником такого спортклубу, як «Дифер», який я згодом покинув. Причини, чого я звідти пішов, це суто індивідуального характеру. Вон, їх озвучувати я не буду. Ну і після того створив власний простір, який назвав «Кубка Академії», куди закликав тренерів, яких абсолютно не контролюю, які тут працюють як окремі одиниці, роблять тут клімат, вайб той, який їм підходить. Я просто ділюся з ним своїм власним досвідом, але нікого ні в чому не обмежую. У нас вийшов такий надзвичайний, прекрасний простір людей-однодумців, де між собою всі комунікують, і наші двері відкриті для всіх абсолютно. Тут не тільки реабілітація, тут просто хто хоче займатися своїм тілом, своїм здоров'ям, всі сюди приходять. Ну так, в двох словах про себе. А для нашого оператора двері теж відкриті? Щоб прямо для всіх? Навіть для нього? Звісно. Володя, ми тебе тут чекаємо. Я сам як в колишньому спортсмен, на діючий момент я тренер з карате. І в мене до тебе буде пару питань стосовно травм, які виникають спортсменів. Можливо, це не зовсім буде твоя кваліфікація, спеціальність, але все одно буде цікаво почути думку реабілітолога. Багато батьків приводять дітей на спорт з такою думкою, щоб він був здоровий. А от звідси ж перше питання. Спорт сьогоднішній – це про здоров'я чи спорт потребує здоров'я? Питання... Якби професійного спорту, звичайно, завжди всі пов'язують зі здоров'ям, верніше через втрату здоров'я, тому що дуже великий відсоток травматизму. Але, ну, я вважаю, на сьогоднішній день при сучасному рівні методик тренувальних, особливо, і при кваліфікації спеціалістів, які працюють як непрофільні спеціалісти, тобто фізіотерапевти, тренера спеціальної фізичної підготовки, тренера, які працюють над превенцією травматизму, тренера, які методисти, які розробляють правильну періодизацію тренувального процесу.
Я вважаю, що при максимально якісному і правильному підході до організації тренувального процесу спортсменів всіх абсолютно рівнів можна максимально уникнути травматизму і зберегти здоров'я спортсмена до там достатньо зрілого періоду. Звісно, якщо того всього немає, немає всіх передумов, серед яких там харчування, відновлення, там робота з вузькопрофільними спеціалістами, такими як масажисти, фізіотерапевти, повторююсь, то тоді, якщо звичайно того всього процесу немає, то відсоток травматизму в спорті сучасному катастрофічний. Особливо це стосується дитячого спорту також, тому що там треба враховувати цілу купу дитячих специфік, там пубертатні періоди, періоди розвитку, відкриті зони росту, там уникати всяких різних там стрибкових компресій, всяких там тяжких навантажень. Про дітей ми ще потім поговоримо. Так, я вважаю, що можна уникнути проблем зі здоров'ям при сучасному розвитку сучасних методик і якості тренерів. Тобто, якщо розглядати спорт на рівні збірних команд, на рівні там чемпіонати світу, чи офіційні чемпіонати Європи, то в принципі спорт без травм він можливий. Можливий, так. Якщо спортсмен себе дійсно позиціонує як професіонала, і він відноситься до себе як професіонала. Тобто він, якщо це каратист, то він 24 години на добу це каратист. Тобто він живе карате, спить карате, харчується карате, і відповідно він оточує себе такою кількістю людей-однодумців, які всі разом будуть працювати на результат. Тобто цей чоловік там, чи дівчина буде мати свого тренера спеціальної фізичної підготовки, буде мати свого реабілітолога, тренера там, по превенції травматизму, фізіотерапевта, масажиста, і так можна продовжувати, дієтолога, нутриціолога, цілу купу людей, які будуть працювати всі разом на спільний результат. Тепер питання, це біль всіх молодих спортсменів і, в принципі, старших. Традиційна розтяжка – це зло чи добро? Ну, в нашому розумінні розтяжка – це коли прийшов, всі шпагат, потягнувся, щось чуть помахав, і я готовий. Ну, це питання, ну, реально дуже глобально велике, це можна там 3 години говорити про це, і ти все не розкажеш. Воно потребує там спеціальних знань по фізіології людині, по біомеханіці людині. Ну, тобто це важко буде пояснити, просто так, в 2 словах. У нас просто в слово «розтяжка» скидують дуже багато понять, які між собою, по суті, майже не перегукуються. Тобто, якщо брати там англійську мову, брати термінологію англійських тренерів, які спілкуються англійською мовою, вони виділяють там 3 основних ключових поняття в контексті розтяжки. Перше, англійською я можу там сказати. Да, звичайно. Перше – це мобіліті, це все, що стосується мобільності суглобових капсул. Плечі, лікті, коліна, гуміокостопи. Друге – це флексибіліті, це все, що стосується мобільності з'єднювальної тканини, по-простому там скажу, зв'язки і сухожилки, так, щоб було зрозуміло. Їхня там здатність розтягуватись, скорочуватись на правильну балістичну траєкторію, щоб могли правильно, якісно руки і ноги працювати. І третє – це стретчинг, який найбільш поширений в нашому, якби, сьогоденні, його найбільше там вживають тренери, це якщо говорити про конкретні м'язові розтяжки. І всі думають, що для того, щоб сісти на шпагат і досягнути якихось там максимальних точок мобільності, треба працювати з м'язами. Ну, це дуже велика помилка, тому що в плані мобільності і гнучкості м'язи практично ні до чого. Тут саме головне досягнути максимальної мобільності своїх суглобів і максимальної гнучкості з'єднювальної тканини. А всі розтяжки, які виконуються з м'язами, вони несуть абсолютно іншу ціль, іншу мету. Це, ну, по-розумному це називається ПНФ, по-простому послізометрична релаксація, по-нашому, якщо перекласти. Тобто це йде мова про відновлення, про, ну, скажімо так, позбутися продуктів розпаду, які накопичились під час важких тренувань в анаеробному режимі, вибачаю за термінологію. Тобто це не стосується активації, це стосується закінчення тренування, і статичні розтяжки м'язеві робляться наприкінці занять. А якщо говорити про м'язеві розтяжки, які виконуються на початку, то це має бути в динаміці, це має бути балістика, махова якась робота. Ні в якому разі це не має бути статок. Ну, це так, в 2 словах. А якщо коротко, і, наприклад, це, щоб було це зрозуміло для дітей, якщо я сів, посидів в шпагаті, я буду краще бити ногами? Краще так, але це все краще зробити через рух. Тобто, якщо ми будемо довго сидіти в статичних позиціях, ми будемо перешкоджати повноцінному нормальному кровотоку. Того можна досягнути набагато краще, виконуючи ті ж самі рухи, тільки в динаміці. Тобто, динаміці. Умовно там зімітувати, якщо там це карате, і ключові якісь там удари, основні, я просто не дуже добре в тому розбираюсь. Ну, умовно, якщо це футбол, то тобто, ця галузь, де я працював дуже довго. Моя задача просто зімітувати удари по м'ячу з меншим там навантаженням, з меншою якоюсь там силою, але в максимальних траєкторіях. Це буде саме найкраща розтяжка перед грою чи перед тренуванням.
Тепер стосовно тренажерного залу. Є такий стереотип, що чим більше заліза, тим сильніше тіло. Він це міф чи реальність? Міф. Бо всі прагнуть туди побільше блінів накидати. Це абсолютно тотальна неправда, брехня, і взагалі того стереотипу треба позбуватися. Якщо говорити в контексті тренажерного залу, в основі цієї методики лежить вагова прогресія. Відповідно, вона тебе зробить сильнішим тільки виключно в тих вправах, які ти будеш виконувати в тренажерному залі. Тобто, по-простому, чим більше ти піднімаєш лежачи, жмучи штангу, тим ти будеш краще готовий до жима лежачи, піднімаючи штангу. Тобто, якщо говорити там в контексті якихось спортивних твоїх якостей, ніяким боком він не впливає. Він тільки перешкоджає, тому що вагова прогресія веде до м'язевої гіпертрофії. А всі спортсмени, вони мають, по-перше, залишатися в своїх категоріях, тому що це все зав'язано на їхні індекси серцеві, які їхні витривалісні показники суттєво попадають, якщо вони наберуть вагу за рахунок м'язів і при тому не покращать свої аеробні властивості серцеві. Тобто в плані це повна ерунда. І проблема тренажерного залу в тому, що він заставляє тіло працювати в тих траєкторіях, яких людина практично майже ніде не виконує в побуті чи в професійному спорті. Якщо ми ще будемо говорити виключно про якісь там базові вправи, такі як присідання, жим лежачи, там жим сидячи, щось таке, що виконується зі штангою, з гантелями, це ще ок, може з того взяти якийсь сенс в плані спорту. Ну, якщо ми говоримо про тренажери, які тобі диктують амплітуди руху, це ворожа біомеханіка, яка тільки буде готувати тіло до того тренажера, і ніяким боком вона не буде зв'язана з професійним спортом. Якості і навички тренажерний зал не дає. Ніякого розвитку ти не станеш ні сильнішим, ні координованішим, ні швидшим, ні витривалішим. Абсолютно нічого того не відбудеться. Ти станеш важчим, ти станеш неповоротким, тому що воно все буде нагружати з'єднювальну тканину, окрім м'язевої, а періоди відновлення з'єднювальної тканини набагато довші, ніж м'язевої, про то ніхто не думає, всі думають тільки про м'язи і всі працюють тільки з м'язами. Відповідно, тренажерний зал для спортсмена – це зло дуже велике. Я ніколи своїм спортсменам не давав класичну тренажерку, вони всі виконували тільки спеціальну фізичну підготовку, яка була максимально направлена на розвиток їхніх якостей і функцій, які були необхідні в їхньому спорті. Ну, це, до речі, крута інформація. Тому я проти. Наступне питання. Кріпатура – це про сильніше і міцніше тіло, чи це про травми? Ну, кріпатура – це сигнал того, що ти зайшов в анаеробний режим і твої м'язи наповнені продуктами розпаду цього анаеробного режиму. Це лактат і піруват, дві кислоти, або, як ще люблять в нас в народі говорити, молочна кислота, яка забиває твої м'язи, і на другий день ти відчуваєш неповороткивість і таке враження, що ти щось там… Тобто краще тренуватись так, щоб не доводити себе. В залежності, які в тебе цілі. Якщо в твоїй цілі вагова прогресія, ти виконуєш і твої цілі м'язева гіпертрофія, то кріпатура є свідченням того, що ти якісно пропрацював, тобто ти добився бажаного успіху. Але якщо ми не, нашою метою не є гіпертрофія м'язева, то кріпатура це не обов'язково, вона має бути свідченням якісного тренувального процесу. Можна дуже якісно пропрацювати все своє тіло і на другий день не відчувати абсолютно ніякої кріпатури. Локальної, м'язевої. Відчувати просто загальне відчуття тотальної втоми, приємної по всьому тілі. Я за часів своєї спортивної кар'єри, це лише я стикався серед своїх знайомих, вони коли тренувались, вони починали втрачати свідомість. І практично вони ходили на різні обстеження, їм не могли сказати, в чому причина, але майже всім їм встановлювали такий діагноз, як вегетосодинна дистонія. Але ну це в нас тільки такий діагноз існує, за кордоном того ніхто не ставить. Якщо б ти запитався мене, що то таке, то я тобі скажу, що я не знаю. Ну, тобто, коли трапляються якісь ситуації, в яких лікар не може поставити реально чіткий діагноз, що з тобою трапиться, якісь там головокружіння, запаморочення, втрата свідомості, і він реально не докапується до істин, звідки це береться і чому це відбувається, то ставлять цей діагноз. Я не знаю, що це таке. Ну, тобто... Бо я, в принципі, я багато в інтернеті про це читав, і я всюди натрапляв на те, що... Я не знаю, якось якщо перекладати українською мовою, ну можливо, якась нездатність судин пропускати через себе ту кількість рідини, яку б вони мали. Відповідно, транспорт кисню порушується, мозок не получає потрібну порцію кисню в той момент, коли вона йому необхідна, і людина там якби втрачається якийсь там зв'язок. Людина включає якийсь там блокуючий механізм і її вирубає, вона втрачає свідомість. Ну, я не знаю, ну це так, як я розумію, але я, ну, знову ж таки, я не розумію цей діагноз. Ну, якраз я того веду, що от, багато статей читав, що за межами України, за кордоном, ну, такий діагноз взагалі не признають. Ну, типу, не існує такого діагнозу, це лише в нас його встановлюють. Наступне питання, от струс мозку і втрата свідомості.
Буває таке, що на змаганнях, в різних видах спортах, ну от в карате, вдарили спортсмена, йому там лікарів, ну, його ведуть до лікаря, йому класифікують якийсь там легенький струс мозку, навіть якщо була якась невеличка втрата свідомості, і йому зразу забороняють, я можу помилятись, там, на місяць чи на два місяці виступати на змаганнях. Але з іншої сторони, якщо спортсмен вже дорослий, йому там 20 плюс років, чи справедливо, що йому забороняють протягом якогось певного періоду виступати на змаганнях, чи все-таки, якщо він дорослий, він має право взяти на себе відповідальність і там продовжити поєдинок? Ну, дивись, це суто лікарська тема, якби це, ну, далеко не моя кухня. Я можу мати якісь там свої певні бачення, розуміння і судження, але я ніколи не буду. Ну, лікарі лікують, тренера тренують. Якщо лікар приймає рішення таке, що він має бути відсторонений від змагань на місяць, ну, я би слухав лікаря. Тобто це людина, яка фахово розбирається в своїй роботі, і він бере на себе відповідальність за ту там навіть старшу людину. Якби десятки випадків, коли це призводить до потім поганих наслідків в майбутньому. І з трусом мозку я б не шуткував, тому що це ну, достатньо така тонка грань, за якою можуть наступити якісь небажані наслідки, які вже не будуть мати шляху назад. Тому я би тут повністю дослухався до лікарів. Я думаю, що вони вже мають в тому плані чітко напрацьований протокол, за яким вони рухаються. Вони мають якісь певні маркерні симптоми, за якими вони спостерігають, наблюдають пацієнта в динаміці і приймають рішення. Якщо вони це роблять, я рахую, що треба дослухатись повністю лікаря. І тільки коли лікар бере на себе відповідальність і дає добро цю людину направити вже далі, якби в повноцінний ритм. Вона, звичайно, що, звісно, попадає спочатку не в руки профільного тренера, а в тренера, який буде доводити і виводити її більш-менш до якихось нормальних, адекватних кондицій. Тобто до тренера по спеціальній фізичній підготовці, який там зробить якусь пару своїх специфічних тестів. Якщо цей спортсмен ті тести здасть, то тоді він попаде в загальну групу і в змагальний період назад повернеться. Надзвичайно багато спортсменів нехтують своїм здоров'ям, особливо навіть коли вже в них є якась готова травма. Які, можливо, пару порад, якщо в спортсмена починає вилітати плече? Він проводить якісь атаки руками і, ну, можливо, то ми це так називаємо практично. Все, якщо болить в плечі, то практично вилітає плече, ми це називаємо. Можливо, є якісь там пару порад або що цим варто робити? Ну, насправді, плече може вилітати по-різному. Воно може вилітати вперед і може вилітати назад. Це абсолютно різний тип травм, пошкоджується абсолютно різний тип з'єднювальної тканини. Роблять абсолютно різні операції стосовно того. Там одна називається банкарт, друга називається ветерже. Це два достатньо складних таких оперативних втручання в плече, і після яких наступає повна ремісія. Тобто, якщо цей процес вже відбувся, ну, як би, що б ти не робив, ніяка превенція, ніякі там спеціальні вправи по закачуванню чогось вже не дадуть бажаного ефекту. При критичних амплітудах плече буде вилітати. Та, при звичайному побуті ти, звичайно, можеш досягнути практично повної ремісії, якщо ти будеш робити певних пару там вправ, їх насправді небагато, там буквально там близько 5-10 максимум. Але якщо ти говориш про спорт найвищих досягнень, то це тільки операція, повноцінна реабілітація, відновлення з фаховим фізіотерапевтом і повернення назад в великий спорт. У мене якраз є знайомий, він так само тренер, і в нього вже руками вилітає плече. Ну, в мене вилітає плече, це моя проблема. Я теж з тим живу достатньо багато років, я просто знаю, яких рухів мені слід уникати, щоб це не відбувалося. Але я розумію, якщо б я зараз захотів там умовно плавати там батерфляєм, для прикладу, там кидати в кошик з двох рук баскетбольний м'яч, там поїхати десь на лижі кататися, я буду постійно в зоні ризику, тому що це може трапитися в будь-який абсолютно момент, коли я до того буду не готовий, я можу втратити свідомість, це може відбутися під водою, я можу просто попрощати життя. Тобто, якщо поруч немає лікаря, який зможе це плече вправити, вправляється воно елементарно просто, я можу показати як. Це займає буквально декілька секунд. Ну, але, будь ласка, не вибивай його звідти. Для того треба спочатку просто взяти, посадити людину, вон сідай, сюди, на моє крісло. Я беру участь в експерименті. Взяти друге крісло, поставити спинку. Але трохи я неправильно поставив. Спинка має бути вільна. Ну, менше з тим, я на руці покажу. Треба, щоб плече було зафіксовано, потягнути його сильно донизу і легенько відвести назад. І плече має стати на своє місце. Це при умові, якщо ми це зробимо буквально в якийсь дуже швидкий період після того, як воно вилетіло. Тому що якщо буквально декілька хвилин воно побуде в такому стані, м'язи зазнають такого сильного гіпертонусу, щоб їх потім розхабити і вправити те плече, треба вже там сили там, або дуже вмілого травматолога, який знає, як ті м'язи розхабити якоюсь одною маніпуляцією, або двох людей, які це будуть робити вдвох. Тобто, якщо виступати на професійному рівні,
то голою закачкою не обійдешся. Це обов'язково потрібне якесь втручання. Там може допомогти, звичайно, що якесь там кінезіотипування, ще якісь там всякі різні цікаві фізіотерапевтичні штучки, але якщо плече зазнає критичної траєкторії, воно вилетить по-любому, при любих розкладах. А стосовно таких травм, найбільш поширені, особливо тих видів спорту, де б'ють ногами, це розірвані меніски і розірвання там передньої хрестовидної зв'язки. Ну, наскільки мені відомо, як мені казали лікарі, то найгірше може стати в коліні, це якраз розірвана хрестовидна зв'язка. Ні, абсолютно ні. Зв'язки це взагалі не є проблеми. Саме найгірше, що може стати в коліні, це розірвані сухоживки. Розірвана передня хрестоподібна зв'язка – це саме найчастіше трапляюча з травми не тільки в карате, це будь-який вид спорту, де є ефект тормозіння по неоднорідній поверхні, ефект настрибування на одну ногу, де є контакт, коли нога зафіксована, грається в корпусі, відбувається ротація колінного суглобу в ту чи іншу сторону. Як правило, хрестоподібна зв'язка рветься весь час. Але це зараз на даному етапі настільки популярна операція і настільки багато клініків в нашому місті, в тому числі, виконують дуже якісно, після якої наступає повна ремісія, етап повної реабілітації триває від 6 до 9 місяців, людина вертається повноцінною, здоровою людиною в спорт і живе нормальним далі спортивним повноцінним життям. Жити з розірваною хрестоподібною зв'язкою далі повноцінно в спорті нереально. Тому це травма, яку треба лікувати. В мене є знайомий. Наш всіх спільний знайомий. І... Цей знайомий – це Ахмат? Ні, це не він. Ні. Я за камерою скажу. Він стверджує, що в нього порвана хрестовидна зв'язка. Бо... Тому що він там робив навіть пару раз МРТ, і йому казали, що да, вона в нього порвана. Але на даний момент він б'є вільно, там, любі віртушки, любі удари ногами, навантажені на ноги, ну там колосальні робить. Але він максимально, регулярно, дисципліновано виконує вправи на ноги. І чи можливо дійсно таке, що він настільки прокачав всю решту частини коліна, що він може виконувати всі ці трюки, скажімо так, ні, з порваною хрестовиною? Абсолютно ні. Тобто це допори до часу. Ну, тобто коліно не має повноцінної нормальної моторики, воно не працює так, як воно працює. По-перше, що в тих випадках відбувається? Коліно працює неповноцінно, відповідно немає правильної біомеханіки, починає страждати ті тканини, які в нього залишилися здорові. Тобто починає страждати інші зв'язки, які на себе беруть і частину роботи, яку би мали виконувати передня хрестоподібна. Ну і зв'язки – це не саме найгірше. Починає страждати хрящ, який вистиляє кістку. І якщо наступає критична втрата хряща, і тобі ставлять такий діагноз, як гонартроз, то ти просто перетворишся з повноцінного інваліда. Тобто ти стоїш перед вибором або потрохи-потрохи ставати повним інвалідом, або зробити пластику передньої хрестоподібної зв'язки, потерпіти пару місяців і вернутися назад нормальним повноцінним атлетом. Так, такі варіанти можливі. У мене були в футболі декілька людей, які грали без передньої хрестоподібної зв'язки, навіть цілий сезон був один витримав, ще й до того він був воротарем, де настрибування на опорну ногу, це чи не кожен другий вихід з воріт. Він грав допори до часу, поки не наступив день Х, коли в ньому зіграли в корпус, відбулася ротація, і полетіли решта зв'язок, і пішло спати там в тому коліні ще дуже багато всього того, що могло раніше бути абсолютно живим і здоровим. Тому це неправильно і непрофесійно. А можна стверджувати, що просто лікарі на МРТ неправильно діагностували? Ні. Ту зв'язку видно зразу, це може побачити навіть аматор, це говорити некоректно, навіть лікар-інтерн. Які це дуже ну ще до того при розриві передньої хрестоподібної зв'язки відбувається настільки явна клініка. Ну по коліну зразу видно, що вона. Крім того, є така штука, як рефлекс, синдром шухляди, коли ти фіксуєш верхню ділянку і просто смикаєш до себе ногу. Якщо та нога хоча б на міліметр зміщається вперед, знаєш, зв'язки немає. Це любий фізіотерапевт, любий тренер з хорошим стажем це провірить, і для того не треба робити МРТ. То мене якраз тут тебе було все гаразд. А це мені тут робили операцію на передню хрестовидну. Добре зробили, значить, так? Да? Чому? У нас дуже добре роблять зараз операції. Це колись раніше розрізали коліно, було інвазивне втручання. Угу. Зараз все роблять артроскопічно, це все гарно виглядає і дуже швидко людина відновлюється. Тепер надзвичайно поширена травма. І якщо, наприклад, болять ноги, ти можеш бити руками, болять руки, ти можеш бити ногами. А от коли починає боліти поперек спина, то воно тебе практично паралізує повністю. Ну так, це біч зараз на сьогоднішній день. І проблема якби дуже глобальна, тому що, ну знову ж таки, це так само як з розтяжкою, про спину можна говорити вічно. Наша проблема якби саме найбільша в тому, що ми починаємо вже втрачати контроль над спиною в дуже молодому віці. Коли ми одягаємо неправильне взуття, коли ми не слідкуємо за нашим постором, за нашою осанкою, коли ми не приділяємо увагу
м'язом, який відповідає за контроль над гравітаційною позицією, коли ти йдеш правильно, рівно, правильно переносиш крок, там в тебе правильний паттерн і кроку, і бігу, ти слідкуєш за тими всіма речами. Ну, тобто, в ідеалі дитина мала би ходити постійно босоніж, наскільки це би їй дозволяло її там, ну, побут, в якому вона рухається. При тому зберігаються якби правильні всі точки навантаження, ну, вона правильно рухається. Ми якби то на то не зважаємо, одягаємо там взуття, як правило, одягаємо взуття неправильне. Якщо сім'я там ще не дуже заможня, починаємо купляти взуття там на декілька розмірів, які не підходять. Ну, тобто в тому якби криється саме наша найбільша проблема. А початок все починається з того моменту, коли дитина тільки-тільки починає ходити, стає там умовно з 4 на 2, тобто перетворюється якби на істоту, яка ходить на двох ногах, тому що якби таких ссавців, ну, нема крім нас, ми тільки ходимо на двох ногах і не падаємо. Хоча закон гравітації ніхто не відміняв. І в той момент, коли починає з боку в бік шатати, от в той момент не налаштовується якраз м'язевий корсет, який відповідає за постуральний контроль, за контроль правильної позиції. І батьки дуже часто починають дитині допомагати. Пхають їй якісь там всякі ходунки, подають їй руки. Дитина це все має зробити сама, пройти той шлях сама. В той момент неї налаштується вся та її біомеханіка, і вона тоді буде правильно ходити. І далі просто їй не заважати, тобто дивитися за тим, як вона правильно рухається. Це той випадок, коли допомога навпаки гірше робить. Так, це набагато погано. І відповідно, коли ми вже доростаємо до достатньо зрілого віку, там, мовно, спортсмени в 16-18 років, вони вже всі з порушеними вторинними і первинними лініями. Тобто вони вже класифікують гіпергордози, кіфози, всякі різні там за великі вигини і так далі, тому подібне, з того все починається. Якщо немає правильної постуральної симетричної позиції, починає страждати з'єднювальна тканина. І починає ставити такі всякі дурацькі діагнози, як там протрузії, екструзії і так далі, тому подібне. З того все починається. От, якщо буде нейтральна вісь і ти за тим будеш постійно слідкувати, ніяких проблем не буде. Серед багатьох тренерів просто існує таке твердження, якщо починає боліти спина, тобі її просто треба закачати. Ну, просто закачай і все. Закачати що, розумієш? Тобто це має бути чітке розуміння, над якою групою м'язів ти маєш працювати. Як правило, всі закачування зразу ставлять, дорівнюють гіперекстензії. Тобто ти маєш прийти, залізти на металевий тренажер, розгинати спиною, кобра, ще якщо добре, ти ввалиш собі якусь штангу на плечі. Тобто спина має виходити в нейтральну вісь, вона має бути пряма. Все, що вище тієї лінії, це все шкідливе для хребта. Тобто, якщо це робити ще вже, з ваговою прогресією, це все рано чи пізно призведе до гіпергордозного вигину, який сформує потім кіфозний вторинний вигін, і ти будеш мати неправильну лінію. З такого положення в нейтральне виходити так, можна. От, а от так само, вже... як робити планку. От на твоїй долоні так покажу. Якщо ми будемо робити планку з нейтральною спиною, це буде правильна планка, і буде йти активація постуральної групи. Як правило, планку роблять ці занадто довго, при якій провисає хребет, ти висиш отаким от хрубачком, при тому, в тому плані в тебе нічого не активується, ти тільки нищиш свій хребет. Тобто вправа, яка мала би, допустимо, іти на покращення твоєї там активації тої групи, яка відповідає за нейтральний віз хребта, вона навпаки йде набагато гірше і робить тобі ще гірше, ніж було до того. Якщо на планках починає боліти поперек, стоп, планка закінчилась. Він не треба там не пробувати повинен краще положення знайти. Шукати зразу положення. Якщо і це не допомагає, значить все. Ти, твої м'язи не готові тримати таку кількість часу, на якій ти хочеш зазіхнути. І вже конкретно треба ті м'язи вже прокачувати як? Ну, активувати, скажімо, професійно по-спортивному. Прокачувати активувати. Це питання качків. Ми не качки, ми спортсмени. Ми активуємо. Проблема в декількох спортсменів є, от тих особливих спортах, де багато є пересувань. І в деяких людей надзвичайно часто і прямо, ну, в 10 разів частіше підвертається голіностопи, ніж в інших. Це проблема тому, як вони рухаються, чи все-таки в них там якісь фізіологічні проблеми? Ну, це якби гомілкостоп, це в професійному спорті це як робоча конячка. Тобто, ну, на травму гомілкостопа практично ніхто не зважає, взагалі не вважається за травми. Тобто вдягають якісь ортези, тейпують ноги всякими різними там кінезіотепами, найзвичайними простими банальними пластирями, там кобанами. Є там такі різні всякі футбольні гаджети, які дозволяють якби навіть з дуже серйозною травмою гемікостопа вийти і відіграти ігру, там, ну, ще якийсь протисапальний обезболюючий препарат вколоти, і відповідно на то ніхто не зважає. Тобто ніхто навіть не вважається за травму. Але вони з часом переростають в хроніку, яка тебе допікає, тобі дуже сильно, і ти навіть звичайні прості банальні побутові руки не можеш виконувати. Якщо стосується ще жінок, то чисте ходіння на підборах, воно ще усугубляє той процес. Для того, щоб з гомілкостопом було все гаразд, гомілкостоп має бути максимально мобільним.
то ти маєш ним відпрацьовувати максимальні траєкторії руху, на які тебе пускає твоя з'єднювальна тканина. І через мобільність ти досягаєш стабільності. Тому що якщо в тебе правильні траєкторії рухи, відповідно в тебе правильна біомеханіка, і ти потім якісно це можеш якби відтворювати в своєму професійному спорті. Тобто це правильний тренувальний процес, який називається превенція травматизму, виконується вправи на різноманітних нестабільних поверхнях. Тобто ти просто імітуєш той вид діяльності, який тебе чекає в твоєму професійному спорті, але мінімізуючи наслідки за рахунок постійного тотального м'язевого контролю. Тобто ти робиш так звану контрольовану провокацію. Коли ти робиш апріорі завідомо неправильний рух, глибинний рух, який не мав би бути для тебе характерним, тобто він є дуже травматичним, але за рахунок того, що це все робиться спокійно, плавно, під м'язевим контролем і постійно спостерігає за тобою професійний тренер, твоє тіло потім, коли трапляється час X і ти зазнаєш якоїсь критичної траєкторії, твоє тіло знає, як йому працювати. Він має вже протокол. Тобто в тебе включаються інші зони мобільності, і воно тебе як ASP в машині правильно ловить, і травматизму не відбувається. Коли твій гомілкостоп вкрай немобільний і нестабільний, люба неправильна траєкторія, і відбувається щось з твоїми зв'язками або сухожилками. Це щось типу того, як вводять вакцину. Це свідомо, та, під контролем вводять якийсь вірус? Правильно, ти зрозумів механізм ідеально. Я з багатьма травмами міг звертатись до лікарів. Но є одна травма, з якою практично ні один спортсмен не звертається до лікарів, це вибиті пальці. Для всіх це просто. Вибив палець, навіть якщо він спух, просто перечекати і забути. Це дійсно можна просто перечекати і забути, чи все-таки? Ну, не бажано, тому що воно, це знову ж таки, це робоча конячка, воно не вплине на твій загальний якби ресурс бойовий. Тобто ти можеш там, навіть переломані пальці на грі, змотує два докупи, і здоровий тримає травмований, і ти дограєш ту гру. Але може відбутися цілий ланцюг всяких різних наслідкових реакцій, які в майбутньому може призвести там до розвитку там артриту, артрозу, небажаних наслідків, які ти вже відчуєш конкретно в майбутньому, коли ти вже станеш дорослим чоловіком, закинеш тренувальну кар'єру, і тоді ти почнеш відчувати оті всякі дріб'язкові травми, які переростуть в хронічні фази і будуть тебе допікати. Тобто ти станеш метеозалежним, ти почнеш реагувати там на перельоти, на перепади тиску, вологості і так далі, тому подібне. Але це не є критичним, це не є щось таке, що тобі не дасть нормально повноцінно жити. Але все ж таки буде правильно звернутися до лікаря, повичити першу медичну допомогу, банально на місці прикласти лід, ізолювати тут кінцівку, якось зв'язати її докупи, щоб вона не зазнала повторного травматизму і рухатись далі. Олег, наскільки мені відомо, ви батько. Так, двох дітей. Скажіть, будь ласка, от ви як батько, як реабілітолог, як повинен батько реагувати на спортивні травми в дітей, навіть якщо вони там якісь критичні? Але зараз попробуйте відповісти як батько, а не як реабілітолог. Саме найкраще, я би не зміг працювати зі своїми дітьми. Тобто я би до них не відносився як тренер чи як реабілітолог, я би до них відносився як батько. Відповідно, якісь там певні моменти, де би треба було завдати якоїсь болю, якісь там зробити речі, які би були некомфортні, неприємні моїй дитині, я би не зміг того зробити, тому що в мене зразу би батьківський рефлекс включився, і я би свідомо почав того уникати. Тому я краще би знайшов для своєї дитини професійного реабілітолога або тренера, який би це робив так, як він це вважає за потрібним. Я навіть не казав би йому, як він би це має робити. Але спорт — це така ризикована річ. Чи потрібно, наприклад, зразу там налітати на тренера і винуватити його в тому, що в дитини сталася якась проблема? Абсолютно ні. Я сам, в мене самого бували випадки, коли в мене просто моторошні випадки на тренуваннях траплялись. Один з там з найстрашніших випадків, коли на достатньо слизькому полі в хлопчика поїхала опорна нога, і він засадив другому велику гомілкову кістку. Відкритий перелам прямо на полі, ще й в такій холодній погоді. Це бачити на власні очі, це шалений стрес. І як ти дієш в ті моменти, що ти робиш, це звичайно, що там, якщо в тебе є навички, як діяти в таких випадках, це ти робиш це, але я ж тому не винен. Це випадковість, професійний спорт — це ризики. Які людина свідомо на ті ризики йде, вона
Є неї рухає мотивація, вона готова покласти все для того, щоб заради перемоги. Якщо вона не готова того робити, вона ніколи не стане переможцем і ніколи не доб'ється. Ти маєш віддати себе всього, а про наслідки ти вже думаєш потім, коли ти там з золотим кубком спиш вдома під ковдрою і думаєш, ай, мене болить поперек, ай, мене болить коліно. Але ти для того маєш там купу сотню людей, які зразу після того включаються в процес, починають тебе летати, фіксити, крутити витягувати назад, витягувати, робити все так, щоб ти міг далі йти на наступні змагання і далі працювати. Останнє питання від мене. Чи можлива здорова пенсія після спорту високих досягнень? Так, при то саме перше питання, яке ми з тобою обговорювали. Якщо ти все зробив для того, ти правильно, в тебе була правильна періодизація тренувального процесу, ти прислухався до власного тіла, якщо в тебе починали загрозливі стани, ти вчасно робив паузу, звертався до правильних людей, уникав тих травматичних зон і рухався далі. Якщо ти все зробив правильно, так як воно має бути, ти можеш залишитися здоровою людиною і повноцінним життям жити далі. Це я тепер буду цю думку професіонала транслювати іншим, бо я не раз чув свою сторону, що я під старість буду як розбите корито. Ніфіга. Не обов'язково. А тепер питання від нашого оператора, про яке він завжди не знає. Чому не можна закидувати ногу на ногу, коли сидиш? Володя, можеш, напевно, забути про це. Некомфортна зона, некомфортна амплітуда моторика для нижнього відділу хребта, відбувається ротація. І це якби з часом, якщо це робити систематично, то це може призвести до небажаних наслідків. До травми міжхребцевого диску на рівні L4, L5, L5, S1, це саме нижня зона. Вони будуть зазнавати неправильного руху, який не буде продубльований м'язами, і вони будуть постійно зазнавати неправильної компресії, може з часом сигналізувати такими неприємними речами про свій стан, як протрузія чи грижа, не дай Бог. Ну, може таке бути. Навіть коли ти умовно кожен раз виходиш з машини через ліву ногу і встаєш з ліжка знову ж таки через ліву ногу, ти постійно робиш односторонню ротацію, не дублюючи це правою ногою, це може призвести до травм хребта з набагато більшою ймовірністю, ніж навіть станова тяга і присідання зі штангою на плечах. Це той випадок, коли, знаєш, не з тої ноги встав з ліжка. Ну, тобто, як правило, всі травми хребта трапляються в побуті. Ну, це практично, ну, це істина. Це тобі любий вертебролог скаже, травматолог. Ну, тобто так сидіти не бажано. Тобто люди, які цим зловживають, їм варто краще задуматися. Ну, взагалі перехрещувати ноги не бажано, навіть коли ти так сидиш. Ну, це нічого там критичного не трапиться, але коли ти починаєш з перехрещеними ногами качати прес. О, це дуже поширено. Поширено, але це, ну, критично неправильна позиція. Ноги мають рухатися двома паралельними курсами і між собою ніяк не зв'язуватися. Тепер питання від нашої аудиторії. Я не в курсі, хто їх задавав. Це може бути хтось з дорослих, хтось з дітей. Ну, по першому питанню я вже плюс-мінус розумію. Так. Я можу їсти кожен день Макдональдс і все одно залишатись найкращим в спорті? То треба скоро, так ні? Прошу? Чи треба, як, то як бліц опитування, чи то можна розказувати? Ну, Макдональдс це не є вже якесь там таке всесвітнє зло. Ну, це не є здорове харчування, але це не є вже якийсь там прям такий шлак. Ну, я б уникав цього харчування. Особисто я б уникав. Володя, реклама в Макдональдс. Але якщо в тебе є такий вибір не їсти нічого або з'їсти Макдональдс, ну я б з'їв Макдональдс. Це набагато краще, ніж не з'їсти нічого. Оце питання від одного з батьків, який дуже любить жорсткий кач. Кожен день жорсткий кач – це норм? Ні, це бред. Ну, це неправильна періодизація. Організм має відновлюватись. Час на відновлення, я просто так скажу, час на відновлення м'язів десь приблизно 24 години. Деколи при занадто сильних якихось там активаціях м'язевих може бути і 48 годин тривати, але час відновлення з'єднювальної тканини, яка зазнає силового стресу, яка руйнується під силовим стресом, 72 години. А якщо це кожен день і інакша група м'язів, там груди? Нема різниці, ти не зможеш ізолювати з'єднювальну тканину, тому що в тебе буде постійно задіяне плече, умовно, там, чи пропрацьовані пекторальних грудних м'язів, чи це буде спина, чи це будуть біцепс, чи це буде дельта, ти все рівно будеш задіювати плече. Так само з ногами і з колінами. Тут особливо таке питання, не знаю від кого. Я розумію, що на нього можна давати дуже якусь обширну відповідь, ну попробуємо коротко. Чим дитячий спорт має відрізнятися від дорослого? Враховувати полубертатні періоди. Тому що в дітей до певного періоду розвитку відкриті зони росту. І їм заборонені складно, стрибкові, всякі там стрибкові прогресії. Їм заборонені рухи, які ведуть до компресії на з'єднювальну тканину.
Як правило, це стрибкова робота. Також є така думка, якби серед фахових іноземних спеціалістів, психологів дитячих, що до певного віку не має бути змагального характеру, тому що для дитини це сильний ментальний стрес, його слід уникати. Тобто дитячий якби спорт має бути в вигляді забави, тобто це має бути більше якась як іграшка. А вже там з якогось там певного періоду, ну, наприклад, в нашому українському професійному футболі перший змагальний вік – це U14. Дитячо-юнацька футбольна ліга – 14 років. Тож все, що до того – це доакадемічний футбол, воно трошки по-інакшому все виглядає. Тобто я вважаю, що от з того віку мав би мати змагальний етап як зміст. Я бачив такі пару речей. Я це пояснити не можу, але мені це здавалося неприроднім і що такого робити не можна, але пояснити свою думку я не міг. Коли на малих дітей вдівають навантажувачі? Ну, знову ж таки, треба розуміти чітко, яка мета. Тому що навантажувач – це є вагова прогресія. Тобто ми досягаємо чогось, збільшуючи постійну вагу. Щоб натренувати якусь там вибухову швидкість ні, там, для дітей? Ну, там, 8, для дітей ні. Це за, ну, я ж кажу, що треба дочекатися, поки дитина повністю визріє, в неї закінчаться всі процеси, зв'язані з зонами росту. Тому що якщо ми цього не уникнемо, то ми будемо мати дуже великі проблеми потім в майбутньому. Я би це робив би за рахунок якихось інших інструментів. Останнє питання від глядачів. Я тренуюсь 2-3 рази на день, крім вихідних. Це ок чи я хворий на голову? Хворий на голову. Це може бути тільки, якщо ти професійний спортсмен, в тебе в календарі, в періодизації тренувальний збір. Ти поїхав, умовно, з командою кудись в якусь там спортивне відрядження, де ти перебуваєш під тотальним наглядом фізіотерапевтів, лікарів, тренерів і так далі по списку. І в тебе ранковий і вечірній тренувальний процес є такий якби систематизований. Але там буде врахований індекс навантаження, там буде чіткий розподіл, там буде одне тренування тактичного характеру, де в тебе не буде практично ніякого навантаження. Тільки розуміння, як рухається твоє тіло на полі, а в другий там буде якесь силове навантаження. Тобто при врахуванні такої періодизації в вузький період часу в році такі варіанти можливі. Але здебільшого це бред, тому що людина має відновлюватися. Вона має спати, їсти. Це відновлення – це основне для спортсмена. Якщо того не забезпечити, то ніякого росту результатів не буде. Ніколи. Тепер ми переходимо до бліц-опитування. То треба скоро, так ні? Да. Так ні, або швидко вибрати одне, друге або обидва. Перелом чи розрив зв'язки? Розрив зв'язки. Здорове харчування чи тренування? Здорове харчування. Здоровий сон чи партія в дотку? Сон. А чорт. М'ясо чи овочі? М'ясо. Для мене так. Тейпінг. Міф чи реальність? Дуже таке питання провокативне. Ну, для мене міф. Рол до тренування чи після? Є різні роли, і вони виконують різну функцію. І до, і після правильно, якщо ти знаєш, які для чого потрібні. Чікен-рол до чи після тренування? Я не їм Макдональдс. Чи то не Макдональдс? Макдональдс? Ну, неважливо. Ну, бо є ще KFC, там теж є свої шняги всякі. Я нікого того не їм. Чікен-рол – це Макдональдс. Не їм. До чи після? Після. Після. Добре. Останнє питання. Олег. Якби ви могли завдати якусь одну травму Путіну, яка б це була травма? Перелом хребта з паралічем всіх кінцівок, які тільки можна придумати, і состояння повного тотального овоча на все його подальше життя, щоб він навіть ротом не міг рухати і язиком не ворушити. Взагалі нічим. І на цій просто прекрасній ноті, я надію, що це передбачувана нота, ми і закінчимо. Дякую. Дуже приємно.